Українські спецслужби ще ближче підбираються до окупантів. До потужного бабаху на нафтобазі в Орловській області, як виявляється, причетні наші розвідники. Всі деталі тут і зараз. Ви на каналі «Сейчас». Підпишіться і до справи. У вівторок, 9 січня, російське місто Орел стало на вуха. Населений пункт розташований в Орловській області Росії і по прямій від північно-східного українського кордону до нього мінімум 160 кілометрів. Ніщо інше, як загадкові літальні апарати атакували місцеву нафтобазу «Орел Нефтепродукт». Як повідомив місцевий губернатор Андрій Клічков, на об'єкт паливно-енергетичного комплексу сталося падіння двох безпілотних літальних апаратів. У мережі вже демонструють наслідки – серйозно понівечений порожній резервуар і, судячи зі знімку, його згорнуло як бляшанку. За даними телеграм-каналу «База», під час атаки постраждали троє людей, у них осколкові поранення. Другий же дрон, як стверджується, атакував «Орел Енерго» на високовольтній вулиці. На місці почалася пожежа, наразі загорання локалізовано. За даними джерела видання «Українська правда» спецслужбах, за атакою стоїть Головне управління розвідки Міноборони України. Це спецоперація ГУР за сприяння Мінцифри та фонду «Повернись живим», заявляє співрозмовник «Інкогніто». Більше деталей та подробиці атаки поки що залишаються невідомими. Тим часом у ГУР показали, як працюють віртуози із підрозділу «Кабул-9». Формування виникло на початку повномасштабного вторгнення Росії. За сприяння та участі начальника ГУРМО України Кирила Буданова, підрозділ сформували ветерани українських спецслужб та Збройних сил України. За період участі у бойових діях воїни власними силами і засобами спалили 12 ворожих танків, 25 броньованих машин, 2 літаки Су-25, 11 арт-систем і ще 12 комплексів радіоелектронної боротьби. Не сумують росіяни і в анексованому Криму. Там їх витруюють, як непотрібне бадилля. Мережею шириться просто таки кінематографічна історія, як дівчата-диверсантки отруїли 46 військових РФ і ліквідували ФСБшників. Про це пише паблік «Кремльовська табакерка» в Телеграм, посилаючись на відомості, зокрема, джерел із ФСБ. Ось фрагмент допису. Це сталося кілька днів тому. Поліцейські отримали сигнал про те, що дві дівчини, прикмети яких практично повністю збігаються із прикметами диверсанток, що знаходяться в розшуку, були виявлені в одному з приватних будинків у Ялті. Інформація була передана до ФСБ. Для затримання підозрюваних відправили спецназ. Їх намагалися схопити, проте диверсантки відстрілювалися і втекли на машині. Затримати їх не вдалося. Де саме зараз вони, ніхто не знає. В результаті стрілянини відомо, що загинули троє співробітників ФСБ і ще двоє поранені. Один із них важко. Можливо, поранення і одна із злочинець, як пишуть російські телеграм-канали, але навряд чи поранена важко. Вона зникла з місця стрілянини самостійно. Розшук диверсанток триває. Так от додають джерела анонімного прокремлівського медіа. Я ж нагадаю, що схожа історія трапилася просто в новорічну ніч. Російські окупанти успішно отруїлися алкоголем. Про це тоді повідомляв радник мера тимчасово окупованого Маріуполя Петро Андрющенко. І, власне, про це сурміли всі російські ЗМІ. В чому суть? Активісти маріупольського опору поставили невелику партію ковитою із смертоносною приправою у мережі так званих «наливайок», які продають алкоголь окупантам. Після вживання куплених там напоїв 17 загарбників із Російської Федерації не вижили. Як вам така історія? Чи гідна вона екранізації? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Ну, якщо сподобалось, ставте також свою вподобайку, підпишіться на канал «Сейчас», тисніть на дзвіночок, ми будемо відстежувати найцікавіше і розказувати про це вам. Ну, а, власне, нещодавно я вже розповідала про рейд ГУР прямісінька у лігво російських окупантів. Нашим бійцям вдалося пробратися на ворожі позиції у Грайворонському районі Білгородської області. Під час виконання завдання розвідники замінували єдину дорогу, якою пересувалися загарбники на вказаній ділянці, а також атакували російський взводний опорний пункт. А більше про блискучу операцію дивіться за мить.
Наші таки добралися до окупантів. Українські розвідники проникли у вороже лігво та завдали ворогу чергових втрат. Подробиці операції вже розкрили самі гурівці. Ними я з радістю поділюсь із вами. Ви ж взамін лишень підпишіться на канал та поставте вподобайку і починаємо. Черговий блискучий рейд наших бійців розвідки. Спецпризначенці ГУРМО України спланували та здійснили спецоперацію на російських позиціях у Грайворонському районі Білгородської області, яка межує з Україною на сході. Відеозвіт опублікували на офіційній сторінці ГУР. Ось як все відбувалося. Наші бійці здобули розвіддані про те, що на російських позиціях у згаданому регіоні вище керівництво окупаційної армії РФ запланувало перевірку. А це через невдоволення і скарги тамтешнього особового складу кепськими умовами служби. Перед приїздом московських ревізорів рядові загарбники заметушилися і стали проводити активні інженерні роботи. Цим хаосом скористалися наші хлопці. Спецпризначенцям вдалося не лише погіршити морально-психологічний стан ворога, а й завдати йому значних втрат. Під час виконання завдання розвідники замінували єдину дорогу, якою пересувалися агресори, а також атакували російський взводний опорний пункт. Внаслідок вогневого нальоту із застосуванням стрілецької зброї та мінометів, а також підриву на українських мінах, ворог пішов у мінус. Кількість ліквідованих та поранених окупантів ще уточнюється, додають у головному управлінні розвідки. Я ж нагадаю, що напередодні наші бійці показали, як у ніч на 4 січня на російському аеродромі «Шагол» в місті Челябінськ згорів тактичний бомбардувальник Су-34. Бойовий літак належав до складу авіаційного полку 21-ї змішаної авіадивізії повітряно-космічних сил Збройних сил РФ. Чиїми руками було скоєне займання – невідомо, але наші бійці вказали, що причини загорання невідомі. А ще раніше розвідники ділилися подробицями влучних походів на анексований Крим. У середині листопада наші дісталися до півострова на гідроциклах. У рейді брали участь воїні «Стугни» та «Братства» спецпідрозділу Тимура Головного управління розвідки Міністерства оборони. Кадрами підготовки ділилися так само у мережі і пропоную вам згадати їх нині, щойно ви бачили на екрані. Не припиняють бойові роботи опозиційні до Росармії військові формування, зокрема Легіон Свободи Росії, який нині воює на Куп'янському, Харківському і Донецькому напрямках. Партизани здійснюють невеликі операції із заходами на територію Федерації, однак рідко їх висвітлюють. Одна із нещодавніх таких от операцій відбулася майже 3 тижні тому. За інформацією бійців, 17 грудня їхні штурмові загони зайшли у Білгородську область, знищили взводний опорний пункт путінських військ неподалік Теребрино, виконали поставлені завдання і повернулися. А ще бійці відверто постібали заяви тамтешнього губернатора Білгородщини Гладкова, що нібито внаслідок операції втрат немає. Пропоную цю цитату. Дорогою назад залишили цікавий пазл фахівцям путінських інженерних військ. Висувайтеся, актуалізуйте карти мінних полів, а всім язикам Кремля, які пишуть про українську ДРГ, ще раз для тупих пояснюємо, ми російські добровольці, і ми маємо право приходити додому в будь-який час. Тим більше з благою метою. Про це передає прес-служба Легіону. Будемо ще чекати на нові сповіщення, а ви ж поки пишіть в коментарях, чи впливають такі події, рейди, нальоти дійсно на моральний дух ворога, аби ті добровільно складали зброю та врешті-решт зрозуміли, що цілей іти на смерть у них в дійсності немає. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал «Сейчас» і не забувайте про функцію дзвіночка.